Христос воскрес! Доброго вечора, шановні жителі міста Відня, тимчасові переселенці з України та всі люди, які допомагають українському народу в такий важкий для нас час війни з Росією. Guten Abend, liebe Wienerinnen und Wiener, die freie Zuwanderer aus der Ukraine und alle Menschen, die dem ukrainischen Volk in einer für uns so schwierigen Zeit während des Krieges mit Russland helfen. Ми раді сьогодні вам представити гордість нашого славного міста Києва та всієї України, ансамбль класичної музики імені Бориса Лятошинського, Національного будинку органної та камерної музики України. Besonders heute freuen wir uns sehr, Ihnen den Stolz unserer glorreichen Stadt Kiew in der ganzen Ukraine vorzustellen. Das nach Boris Lätuschinski benanntes Ensemble für klassische Musik, das Nationale Haus für Orgel und Kammermusik der Ukraine. Сьогодні ми боремося із російською агресією всіма можливими силами. Наша творчість – це окрема культурна армія, яка працює на благо українського народу, нашої державності та мирного неба в усьому світі. Heute kämpfen wir mit allen Kraft gegen die russische Aggression. Unsere Arbeit ist eine getrennte kulturelle Armee, die zum Wohle des ukrainischen Volkes, unserer Staatlichkeit und eines friedlichen Himmels auf der ganzen Welt arbeitet. Ми всіма силами намагаємось перемогти ворога. І нескінченно вдячні всім жителям та державам країн Євросоюзу за ту допомогу та підтримку, яку ви нам надаєте у боротьбі з російським агресором. Wir versuchen unser Bestes, um den Feind zu besiegen, und wir sind allen Völkern und Städten der Europäischen Union unendlich dankbar für die Hilfe und Unterstützung, die sie uns im Kampf gegen die russische Aggression gewähren. Сьогодні наша духовна музика та пісні народу України гранично спрямовані до серця кожного жителя планети та в небеса, до нашого Творця, для того, щоб Господь нас чув і допомагав воїнам, що нас захищають, оберігав наших близьких, рідних, батьків, жінок та дітей, котрі хто як може щосили захищають Україну від зла, яке на нас напало в особі Російської Федерації. Heute richten sich unsere geistliche Musik und Lieder der Menschen der Ukraine an das Herz jedes Bewohners des Planeten und an den Himmel, an unseren Schöpfer, damit der Herr uns hört und den Soldaten hilft, die uns beschützen, unseren lieben Eltern beschützen, Frauen und Kinder, die so gut sie können, die Ukraine mit aller Kraft gegen das Böse verteidigen, das uns angesichts der Russischen Föderation angegriffen hat. В програмі сьогоднішнього концерту кожна нота, кожне слово та кожне серце будуть спрямовані на перемогу добра над злом та відновлення миру в Україні, яка захищається від навали зла на нашій землі. Im Programm des heutigen Konzerts wird jede Note, jedes Wort und jedes Herz auf den Sieg des Guten über das Böse und die Wiederherstellung des Friedens in der Ukraine abzielen, die vor der Invasion des Böses in unserem Land geschützt ist. Сьогодні ми разом з вами молитимемося творами українського народу та його композиторів, починаючи з давніх розпівів, бачачи шлях у часі української духовної музики та народної пісні. Ці твори в буквальному значенні являють собою духовну силу всього українського народу. Heute werden wir mit Ihnen die Werke des ukrainischen Volkes und seine Komponisten beten. Beginnend mit allen Gesängen, die den Weg in der Zeit der ukrainischen geistlichen Musik und Volkslieder weisen. Diese Werke repräsentieren buchstäblich die geistige Stärke des gesamten ukrainischen Volkes. Українські християни завжди починають будь-яку справу з молитви. Царю Небесне. Українські християни beginnen jede Arbeit immer mit dem Gebet, dem Königen des Himmels zum Heiligen Geist. Отже, Микола Білецький, Царю Небесне. Далі твори не будемо оголошувати, вони є у вас в програмі.
Народна пісня – то є радість та печаль усього нашого народу. Далі для вас прозвучить блок народних пісень наших, в яких буде відображено життя українців, наші біль і страждання, наша радість і перемога. Thank you.
Хто знає цю пісню, можете співати разом з нами. Oh.
Oh,
εκφράσω την χαρά μου και τις ευχαριστίες μου για το απόψινό κονσέρτο. Хотів би висловити свою радість і благодарність всім вам за цей прекрасний концерт. Το οποίο μπορεί να εκλειφθεί και ως μία προσευχή. Що можна прийняти як молитву. Για τον κόσμο, για την ειρήνη, για την Ουκρανία. За світ, за мир і за Україну. Και για όλους αυτούς τους ανθρώπους που υποφέρουν από τον πόλεμο και από την άδικη εισβολή. І за всіх тих людей, які зараз страждають через війну і через ту агресію та напад. Πονάει η ψυχή μας από την αδικία. Болить наша душа через цю несправедливість. Και κραυγάζει προς το Θεό με πόνο και τον παρακαλεί για την ειρήνη. І кричить від болю і взиваючи до Бога за мир для України. Ευχόμαστε να δώσει ο Θεός γρήγορα το τέλος του πολέμου. Бажаємо, щоб Бог швидше подав перемогу у війні. Άνθρωποι υποφέρουν, χάνουν τη ζωή τους, παιδιά κλαίνε, χάνονται οι γονείς τους. Είναι μια μεγάλη ακαταστασία στον κόσμο που πιστεύουμε ότι αυτοί που προκαλούν τον πόλεμο θα δώσουν μεγάλη ευθύνη και απολογία μπροστά στο θρόνο του Θεού. Люди страждають, діти плачуть, багато хто помирає, і це велика несправедливість перед Христом Господнім. Ευχόμαστε ο Θεός να ακούσει τις προσευχές της Υπεραγίας Θεοτόκου, των Αγίων της Ουκρανίας και όλων των Αγίων και των ανθρώπων και να χαρίσει την ειρήνη. І просимо, щоб Господь Бог прийняв молитви Пресвятої Богородиці і святих, але і всіх людей, які моляться в цей час. Ο πολιτισμός, η μουσική συμβάλλουν πάντα στην συμφιλίωση, στην καταλλαγή στις ψυχές των ανθρώπων και γι' αυτό σας ευχαριστούμε που αυτήν την δύσκολη περίοδο με τις αγγελικές φωνές σας βοηθάτε τους ανθρώπους να προσεύχονται και να έχουν ειρήνη στις ψυχές τους. Культура і, зокрема, музика завжди допомагають людям у ці важкі моменти. Тому хочу вам подякувати, всім вам подякувати, що несете музику і заспокоюєте людські серця. На сас харизі Теос ігія на синехізите авті тим діаконія, авті тим пресвія для тим Україна і для тим політизмо тис, і на симфіліонете тус антропус. Бажаю вам від Бога міцного здоров'я, щоб ви і надалі несли людям цю молитву, цей спів. Гнорізете тус дезмус тис ту Ікуменіку Патріархію ме тим Україна, і нагапі ту Ікуменіку Патріарху Варфоломею для тим Україна. Ви знаєте, які є зв'язки між Вселенською Патріархією та Україною, і як Патріарх Варфоломій любить Україну. Евкоме ме тис ефєс του Παναγιωτάτου με τις προσευχές όλων των ανθρώπων να βρει η Ουκρανία την ειρήνη και να συνεχίσει τον δρόμο της προς τη Βασιλεία του Θεού και να έχουν όλοι οι άνθρωποι υγεία δύναμη και να τους προστατεύουν οι Αρχάγγελοι και οι Άγιοι όλοι. Βαζάιμο τάκος, щоби молитами Патріарха Варфоломія швидше настав мир в Україні і в людських серцях. На сас евлогія Феос. Боже, вам всім благословення. Олус. Всім вам. Дякуємо. Дякуємо усім, хто допоміг в організації наших концертів в Австрії, та усім, хто сьогодні був з нами, з Україною. В
Wir danken allen, die mit uns hier waren und auch gemeinsam mit der Ukraine.